Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, стриманість. На тих, хто нема закону. Ті, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з Його пристрастями та похотями. І коли ми живемо Духом, то Духом і ходімо. Не будьмо марнославні, задирливі між собою, заздрісні одні одним. Брати, коли хтось попав у якусь провину, то ви духовні, такого наставляйте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу. Носіть тягарі один одного. І так виконаєте закон Христа. Дуже часто, читаючи слова апостола Павла, можемо сказати, певні сторінки його послань є справді прекрасними, які дають потіху духа, потішають наше серце і також заохочують нас мріяти і усвідомлювати собі те, ким ми стали через дар святого хрещення, через усиновлення і прийняття Святого Духа. Сьогодні в Євангелії ми чуємо дуже важливі слова, які підкреслює Євангелист Лука, слухаючи проповідь також апостолів. Ісус зрадів у Святому Дусі. Ісус зрадів Духом. Власне, радістю, яка панує в небі. Радістю, яка є притаманна Господеві і тим, хто є його друзями. І сьогодні апостол Павло неначе нам намагається пояснити, що означає бути, ходити в Дусі, що означає бути духовними людьми. А всі такими ми є через прийняття Святого Духа. Усі ми є духовними дітьми Божими, бо Духом ходимо, Духа Святого слухаємо. Це Він є тою рушійною силою, від якої розпочинаємо наш день, наші щоденні молитви і нашу щоденність. Апостол Павло сьогодні перераховує те, що ми в катехізмовій частині називаємо плодами Святого Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, стриманість. Плоди, яких зародки носимо у своєму серці, прийнявши в день миропомазання дар Святого Духа. І далі апостол Павло каже, коли говорить, власне, про ці дари, які є засіяні в нашому серці. Скоро ми кажемо, що належимо до Ісуса Христа. Мусимо мати свідомість, що разом з Ним на Христі є розп'ятий кожен із нас. З нашими непогамовними пристрастями, з нашими похотями, нашими бажаннями невпорядкованими. І каже далі апостол, скоро ми є духовні, скоро усвідомлюємо собі те, що ми справді стали духовними людьми і дивимося все не тільки і оцінюємо все також поглядом Божим, шукаємо дороги справедливості, тобто виконувати, бути співвиконавцями волі Божої. Тому апостол каже, заохочуючи, не будьте марнославні, тобто турбуючись про свою власну славу, не будьте задирливі між собою, тобто вивищуючись один над одному, над одним, але або хизуючись, або не будьте також заздрісні. Тобто вмійте побачити і даруйте, і дякуйте Богові за дари, які маєте ви, і дари, які бачите і відкриваєте в другій особі.
Але далі також каже апостол Павло, бо духовна людина також залишається далі у своїй людиною немічною. Живе в дусі, живе бажанням, живе Святим Духом, але також залишається слабкою людиною. І далі каже, якщо бачити немочі когось, власне метод звертати комусь увагу. Звертайте з увагою, не з докором, не з приниженням, не з вивищенням, власне, не з марнославством, не з задирливістю і не з заздрістю. Але з покорою і лагідно, завжди пам'ятаючи про те, щоб самому не впасти в ті самі гріхи і провини. І це означає носити тягарі один одного, виконуючи Божу любов, Божу заповідь любові, яку Христос нам залишив. Божа людина, яка живе плодами Святого Духа, є та, яка носить тягарі один одного. Є та, яка з лагідністю напоминає, лагідністю картає, але не є марнославною, не є задирливою і не є заздрісною. Господи Ісусе, стільки в собі бачимо немочі і слабкості, скільки в собі бачимо плям, які нас відвертають від Тебе. Допоможи нам, Господи, Твоєю благодаттю. Зійшли нам Твого Святого Духа, щоб своїм світлом освітив нас і допоміг нам віднайти дорогу до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь.